поїхали до Івано-Франківська. Після Івано-Франківська ми поїхали у Чернівці. Чернівці такий красивий просто город. Я так закохалася у нього. Після Чернівців ми були у Львові. У нас багато лекцій, нам багато розповідають про потяги. Ми були у депо в Чернівцях, нам показували, як знімають колісні пари, як їх провіряють на різні деформації. І мені було дуже жалко, що я не змогла тут побувати раніше, щоб це включити в мою дипломну роботу. Зараз у залізній зміні ми знаходимося у Буковелі. Я можу вам показати вид з мого вікна. Тут дуже гарно. У нас багато фізичних активностей. Тут казали, що ми ще підемо десь у гори, у ліс гуляти.